Трохи кульгаючи, пані Валентина робить перші кроки після операції, хоча ще кілька днів тому була на межі смерті. Жінка проживає у прифронтовому селищі Донецьке. 28 листопада біля власного подвір'я отримала кульове поранення. Йдеш і буває, ти чуєш, що постріли є, і ми стараємося десь сховатися. А то було тихо, хорошо, десь далеко. Да? І тут мене просто як полум'я, да? Полум'я вибіжло і все. Ні звуку, нічого. Просто я встала і пішла далі. Уже вдома пані Валентина помітила кров і кульове поранення. Чоловік одразу ж викликав швидку. Жінку відвезли до Слов'янська. Утім, місцеві хірурги дістати снаряд так і не змогли. Життя пацієнтки рятували вже у Дніпрі. Якщо пуля влучає в стегнову артерію, десь 70% поранених гинуть на місці ураження. Тут проходять стегнова артерія, стегнова вена, стегновий нерв. По стегновій артерії за хвилину приблизно протікає біля 800 мілілітрів крові. Валентину доставили до лікарні із великою крововтратою – близько 2 літрів. Медики боролися за її життя 2 дні. Згодом провели операцію за допомогою спеціального рентген-апарату. Це такий переносний рентген-апарат, який можна розташувати над операційним столом. Хірурги одягають рентген-защитні костюми, просвинцовані, великий екран, і ми бачимо цю кулю, тому що от в Слов'янській хірурги досвідчені, вони не могли знайти, бо у них нема такої, на жаль, апаратури. Операція тривала близько 40 хвилин. Хірурги зробили надріз і дістали вороже залізяча. Валентина зізнається, кулю хотіла залишити собі на згадку. Наркоз же йде, я кажу, а то ж засну, кажу, ви ж кулю, щоб нікуди не дівай, я ж хочу її показати. Він каже, спочатку, дорога, вижив. Вона каже мені, мадам, виживіть, вам 2 міліметри до смерті, вона за кулю. Ну, вони підтримували. Нині ж пані Валентина вже йде на одужання, кажуть лікарі. Операція пройшла вдало, жіночка входить, посміхається і вже готується до випуску. Це один з тих моментів, які, на жаль, сьогодні приводить до нас війна, коли прості цивільні люди страждають від куль, гранат та обстрілів. Медики Дніпра кажуть, борються за життя кожного – мирного та військового. Навіть коли шанси мінімальні, дістають людей майже з того світу. Наталія Богиня, Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».